17:00 в Україні, в ефірі ЮА Волинь, час новин. У студії Надія Панасюк. Моє шанування. У попередніх випусках новин ми вже повідомляли, що під час пожежі у Луцьку на проспекті Молоді 10А травмувалося двоє дітей і літня жінка. Хлопців і їх бабусю врятували лікарі. Наслідки пожежі від учора ліквідовували працівники товариства МЖК. Про це повідомила заступниця керівника цього комунального підприємства Ярослава Багрич. В будинку п'ятиповерховому малосімейного типу, в якому сталася пожежа, вчора закінчені роботи по відновленню освітлення в квартирах, в яких вийшли з ладу електролічильники і проводка. І в подальшому плануємо очистити стіни та стелю від диму, чорноти і побілити, пофарбувати панелі. Плануємо вересень-жовтень зробити. 14-річного школяря із Нововолинська судитимуть за розбій та грабежі. Про це нам розповіла речниця Волинської прокуратури Наталія Мурахевич. Хлопець упродовж квітня-червня 2018 року скоїв декілька злочинів. Прокуратура скерувала до суду обвинувачувальний акт. Упродовж цього року спритний хлопчина примудрився викрасти гаманець. У жінки на очах у свідків у Нововолинській лікарні також напав на 34-річного перехожого і забрав у нього мобільний телефон. І так само у одного перехожого попросив телефон потелефонувати і з ним утік. Діями хлопчини потерпілим було завдано матеріальної шкоди на майже 3 тисячі гривень. Подальшу долю неповнолітнього вирішить суд. За книгою «У підвал» у липні шкільну бібліотеку спеціалізованої школи номер 1 з другого поверху будинку вчителя перенесли у підвал. Як розповіла нашій знімальній групі завідувачка книгозбірні Олена Франчук, приміщення не відповідає санітарно-гігієнічним вимогам. З її слів, може призвести до пошкодження бібліотечного фонду. Добрий день, я приніс книжку. Заходь, Максимко. Скажи мені, будь ласка, який ти класний? П'ятий. П'ятий, який тепер ти? А. Добре, зараз ми тебе знайдемо. Прочитав цю книжечку? Так. Вона була цікава тобі? Дуже цікава. Сподобалася, так? Да. Добре, скажи, а зараз хочеш щось взяти з собою? Так. Ми йдемо тобі, виберемо з тобою до стелажа. Зі слів бібліотекарки Олени Франчук, з початком нового навчального року у бібліотеці поменшало відвідувачів. Каже, школярів таке приміщення не хочуть ходити. Умови для сьогодні, для шкільної бібліотеки є просто катастрофічними. Порушені просто всі санітарно-гігієнічні норми. Відсутнє нас освітлення. Ви бачите, що лише в одній кімнаті є от світло. Немає вентиляційної системи. Також порушені норми з техніки безпеки. Немає поручнів для того, щоб діти спускалися в бібліотеку. Також норми, ми бачимо, вологостійкості порушені, температурні. Фонди бібліотеки можуть бути пошкодженими від поганих умов зберігання, каже Олена Франчук. Ми отримуємо підручники з рахуванням наступності учнів. І сьогодні в нас, наприклад, для 5 класу надійшли підручники, і на цілий клас вони будуть чекати наступного року, тому що в наступному році в нас буде 4 класи, відповідно, збільшення учнів. Держава про це подбала, і в нас є підручники. Вони, звичайно, будуть зберігатися в цьому приміщенні. В нас книг більше 36 тисяч, з них 18 тисяч підручників. І за такою нормою мало би бути 45 квадратних метрів площі для зберігання підручників. Ми маємо, напевно, десь 10, не більше. Директор спеціалізованої школи номер 1 Андрій Кицяк каже, що вже два десятка років шкільна бібліотека знаходиться за межами шкільної будівлі. Ми вирішили питання, що у бібліотекарів наших двох все-таки буде невеличке приміщення, робоче кабінет, я маю на увазі, саме у будинку вчителя на другому поверсі, це вже узгоджено з управлінням освіти. Протягом певного періоду часу, я зараз не можу про терміни точно сказати, ми, можливо, в школі віднайдемо невеличке приміщення або щось, скажімо, збудуємо невеличке, щоб вони мали оцей робочий кабінет і тут. Тобто, ми хочемо зробити так, щоб,
ну, діти не долали певну відстань для того, щоб їм отримати книжки. Там буде всього-навсього книгосховище. Такий директор зобов'язаний, як керівник, забезпечити своїх працівників достойним приміщенням і належними умовами праці. Погодьтеся, що БІП-фонди можуть зберігатися. Ми маємо масу бібліотек різних, правда? Тому що Сєвєрнацьку, де в архівах, в підвальних приміщеннях знаходяться всі примірники, навіть дуже старовинні. Зі слів Зіновії Лещенко, спеціалізована школа номер 1 – єдина у місті, де шкільна бібліотека знаходиться за межами навчального закладу. Зі слів Зіновії Лещенко, зараз ремонт відбувається на другому поверсі будинку вчителя. Як тільки його закінчать, то займуться підвалом, де нині бібліотека. Чи будуть новостворені умови у книгозбірні комфортними для дітей і чи можна буде там зберігати книги, розповімо у наших наступних випусках новин. У селі Лаврів Луцького району через рух вантажівок руйнуються будинки та дорога. Про це нам розповіли місцеві жителі. Зі слів людей, водії, які везуть зерно, будматеріали та цукрові буряки, з'їжджають із траси та прямують через сільську дорогу, де заборонено рух транспорту масою понад 24 тонни. Голова сільської ради звернулась до Укртрансбезпеки, що працівники відомства склали приписи на водіїв-порушників. Ми купили в 12-му, дивіться. Мешканка села Лаврів Галина Новікова показує нам тріщини на своєму будинку, які, зі слів жінки, з'явилися за останні 3 роки. Жива це голопою. Що тут казати? У нас тут їздять великогабаритні машини, возять щебінку, возять пісок, буряки возять. Від цього в сусідів плитка обвалюється, в тих сусідів вони зробили ремонт, так в них взагалі в хаті. Ну, казала сусідка, більше як на сантиметрів 15. Стіни розходяться. В мене поки що біля вікна тільки тріснуло. Ну, тріщить хата. Чому водії вантажівок облюбували цю сільську дорогу, має пояснення Ганна Ярмолюк. Ми знаємо, що на гіркій полонці часто ставлять вагу, а так як машини возять буряк, возять зернові, дуже часто вони йдуть з перегрузом. І ми неодноразово зустрічалися з такими випадками, що об'їжджають саме через Лаврів, через Оздів, йдуть через нашу дорогу. В зв'язку з тим дуже дорога руйнується. Дороги збудовані 40-50 років назад. Вони не розраховані на таку вагу, яка перевозиться на даний час транспортними засобами. Ремонт не проводився. Люди бідкаються, тому що є дороги, які спеціально назначені для таких вантажоперевезень, а наші дороги місцеві не розраховані на це. На прохання сільської голови працівники управління Укртрансбезпеки разом з патрульною поліцією організували чергування у селі. За кілька хвилин зупиняють першого ваговоза. Водій на камеру говорити відмовляється. А чого ви не хочете говорити? Не бажаю. Водія запрошують на зважування. Він викликає на місце власника фірми, на яку працює, і після цього погоджується пройти ваговий комплекс. Повна маса автомобіля становить 39 тонн. По дорогах місцевого значення забороняється рух транспортних засобів, повна маса яких більше 24 тонни. За це передбачено на перевізника перший раз – це припис щодо усунення порушень транспортного законодавства. Це попередження, каже Артур Чапала. Співвласник фірми-перевізника дії свого водія пояснює так. Водії бояться, що на них буде штраф. Сьогодні, наприклад, той груз заробиш там 2-3 тисячі гривень, а вони штрафу напишуть на 10, на 15. Але ж це теж порушення їхати через село таким? Ну, можливо, і порушення, але там знака не було 24 тонни, що він не мав права їхати. За кілька хвилин черговий наряд зупиняє на сільській дорозі ще одного ваговоза із цукровими буряками. Водій теж відмовляється пояснювати, чому звернув на сільську дорогу. Нічого. Хочемо запитати, чому сюди у нього теж фіксують перевантаження автомобіля. Водій, посвідчення водія і документи нам. І що, мені від того гірше не буде, як я вам не дам. Мене ж в тюрму не посадять. Але для чого це робити? Для чого? За неповний робочий день працівники Укртрансбезпеки на цій ділянці дороги склали 10 актів, зафіксували 13 порушень.
Це усі новини на цю годину. Повна інформаційна картина дня до вашої уваги о 19:00. До зустрічі!